Good evening, ladies and gentlemen. Nice to see you all tonight. Hello from Ukraine. I will speak Ukrainian. I am convinced that our language should now be heard on all continents. Сьогодні я з гордістю приймаю премію Едгара Розенблюма дітям України. Від імені українського парламенту, українського народу і особливо наших дітей ми вдячні за цю нагороду, названу на честь видатного арт-продюсера Едгара Розенблюма. Понад 40 років Iron Dale створював такий театр, який торкається розумів і сердець. А в серпні 2022 року він показав людям Сполучених Штатів мужність українського народу, незабутній спосіб, через голоси 9 українських дітей. Ми пишаємося дітьми, які виступали в Нью-Йорку, і ми вдячні Iron Dale за їх запрошення та за цю нагороду, яка справді вшановує майбутнє вільної України. Я хочу, щоб ви знали, війна триває. І проти українських дітей країна-агресор Росія продовжує здійснювати жахливі злочини. Росіяни вбили майже 500 наших дітей. 20 тисяч дівчат і хлопців було викрадено і насильницьки депортовано з України в Росію. Я звертаюся до вас, людей мистецтва. Ваш голос має велику силу. Допоможіть нам врятувати та повернути наших дітей. Ніхто в світі не має права позбавляти дітей майбутнього. Iron Dale завжди створював сміливий театр і не боявся викликів. Сьогодні, коли ви святкуєте своє 40-річчя, український народ висловлює вам найщиріші побажання, оплески вам та натхнення творити добро.